два гільниці Іваничин Микола, гільниця номер 260-728. На момент приблизно пів 11 години було виявлено правопорушення, що світився Wi-Fi там на користь певного кандидата. Голосуйте за певного там кандидата, не можу назвати кого. Це замітила спостерігач, яка сиділа, якраз вона хотіла підключити свій ноутбук для перевірки певної інформації. Вона це замітила і зразу повідомила членів комісії. Приїжджала поліція? Приїжджала поліція, кіберполіція, але це вже десь близько хвилин 15 тому. Угу. Ну, зараз я бачу, цієї мережі вже немає. Зараз наразі цієї мережі немає. Угу. Який це округ? Це є 260-728-84 округ. Угу. Зрозуміло. Добре, дякую тоді.